Всім привіт! Всім привіт! Йду до своїх, туди на стару хату. Хочу подивитися, що вони там чудять. Мали розбирати шалаша, а вони вже розібрали одного і другого вже бачу. Розбирають. Коротше, зараз подивлюся, що вони там наколдували. І вам покажу. Бо я бігаю по ділам там, пізніше все покажу, розкажу. То я не з ними, вони самі. Так що дивіться, будете бачити. Красота, сніг уже трошки присипав. І знову все сипить. Ну, паршиво видно. Бровко на місці. Сторожує. Да, Бровко? Наша шабустівка снігом замітає. Ну, не видно, як падає. Що, Бровко? Ти сторожуєш, да? Бровко, хороший. Не змерз? Лапу підняв. А? О, порозбирали, пацани. Капець. Прям не узнать. Шалаша нема. Це ще треба забрати звідси. Ніяк ніхто це не зробить. Поки ми не зробимо, то ніхто не зробить, походу. Капець. Оце ще тільки кирпичі осталися. Так і дивись, скільки буде на гарбузи, да? На коноплю. Ти не порозказуй. Молодці. Ну, о, і тут шалашик був. Вже, звісно. Та оцей теж сарай попхнеш, то й не впаде, диви він. Весь поцягоканий. Тут теж можна буде щось посадити. Коротше, пацани молодці. Хто молодець? Я і папа. Я і папа. А? І вони, ось, опа, і перекотився. Він так чешеться, інтересно. Він тобі, як починаєш чесати хвоста, і він перекидається на другий бік. Зараз упаде. Буде доставати. Ну, що так слабенько? Опа! Опа! Гав! Бровко! Гав! Чув? Да, класно. Глушити? Ну, глушу. А цього ми ж будемо забирати, топити їх, да? Вони ж не годні. Вони ж туди вже не годні. Оці. Будемо топити. Баняки якісь варити будуть. Ламать не строїть. Шепельський. Зараз скарб ще найдеш. Ев. Бачиш, сокровище. Ще у нього другого дихання вже не буде. Та не буде, він вже весь погнивший. Да, він вже весь погнив цей шифер. Він же негодний. Давай сейчас.
Да, ломать, конечно, не строить. Туди ой його сховай, щоб ніхто не затирив. Да, молодцы, конечно, что сказать. Да, уже на горе там. Не, спид не застукай. Капец. Не, без коментарів. Що-що? Тримай. Да, да, за всім лихом. Тікай. Это было красиво. Это было красиво. Все, кинец. Короче, все. На сегодня все уже, да? На сегодня все, потому что капец. Итак, конечно, молодцы. О, да. Ще кусочок сарая остався. Капець, да. Дітство ушло і сарай ухода. Все ухода. Все. Все, всім пока. Дивіться. Потом склею.